Я прошу громадян бути більш пильними при наданні гуманітарної або грошової допомоги так званим волонтерам, які збирають її в переходах на Хрещатику або таке інше. Хочу провести приклад. Дзвонять мені друзі і кажуть, що бійці батальйону «Миротворець» збирають грошові кошти на Хрещатику. Я хочу запевнити всіх громадян, що жодного разу ні я, ні бійці батальйону «Миротворець», ні волонтери, уповноважені мною, не збирають у перехожих кошти для забезпечення нашого батальйону. Тому я вас дуже буду просити бути пильними і уважними, розподіляючи свою допомогу бійцям, які знаходяться на передовій. Дякую за увагу.